Жовті стіни та коричнева покрівля – це будиночок на воді для диких птахів. Його встановили працівники міського центру захисту. Це перша та поки єдина подібна домівка у Новомосковську. Щоб якось їм було зручно і безпечно. І не пересікались, не дралися ні за їжу. Волонтер каже, у місті збільшилася кількість птахів. Так і виникла ідея зробити такий будинок. Спочатку для пернатих виготовили кілька годівничок, а згодом і хатинку. До нас ще прибились кілька лебедів. Вот. Ну і от така була ідея поставити. Спочатку ми зробили їм кормушки, потім ударили морози, і ці лебеди почали десь ховатися, там в кущах, десь вдень, я не знаю. Придумали ми таку мисль, давайте їм поставимо якісь домики, от щось зробимо. Матеріали для будиночка волонтери дістали власноруч, а ось спроєктувати, збудувати та встановити допомогли комунальники. На все витратили 3 дні. Аби спустити хатинку на воду, пригнали кран, а потім на човні відтягнули на середину річки. Будиночок для птахів встановили у центрі Новомосковська, у парку, на річці Самара. Що про це думають містяни, запитуємо. Всі тваринам треба допомагати. Я вважаю, що це постійно таке, що дуже потрібне животним, птичкам. Допомагати, звісно, завжди важливо. То, що тваринами, як вони наші менші собратя, допомога, то, що є хищники, є, які військово захищати тварин, то, що їм убіжище теж собі потрібно, як невеличкий свій домик. Я вважаю дуже гарна ідея поставити будиночок для птахів, тому що все-таки така зараз можливість, скажімо так, не дуже зручна для них годуватися, тому це дуже важливо в наш час, тим паче, що в нас і зими дуже холодні. Будиночок спустили на воду у кінці березня. За цей час птахи вже адаптувалися до нової оселі, кажуть волонтери. Оцей наш пілотний проєкт, якщо ми можемо так говорити, і він дійсно у нас працює, тому що вже качки тут завелися, вони вже тут мешкають. Ось ще в нас тут були годівнички, але поки що вони вже в нас трошки потопли, бо вода піднялася. Ось далі ми будемо продовжувати цей проєкт розвивати. І встановити ще кілька таких будиночків у Новомосковську, а згодом планують і по всій області. Наталія Богиня, Даниїл Ніколаєнко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».